еще сколько мы заходим, как приходите и все. А! Четыре прильоти ми насчитали там. У нас в крышу попало, вікна повилітали, там повреждення. І тут газова труба повреждена, і світ немає. Газу во дворі, я ще кажу, вон яма. Ото шипером присипала вон, яма, яма туди попала. Угу. Да, от криша. Ну, можете туди зайти, з тої сторони. Бо і з тої сторони теж там вікно. І тут, з цієї сторони, потім вікно. Туди прийти, там теж вікно. Я був вдома, а вона тут, от. Газ мы перекрыли. Угу. У нас есть чем перекрыть. Вот, видите, вентиль. А пострадала вот эта труба. Все. Вот эту прямо в стенку был удар. Видите?